У Смілі поліція спільно зі Службою безпеки України затримала двох чоловіків, які незаконно заробили понад 31 мільйон гривень на продажу гуманітарних автомобілів для Збройних сил України. Це злочинне угрупування реалізувало більше 190 позашляховиків за схемою, яка передбачала обман та зловживання довірою. Це продавали авто цивільним особам за готівку. Для цього продавці підшукували покупців, а також розміщували оголошення про готові авто до продажу на одній з інтернет-платформ. За такою схемою фігуранти реалізували понад 190 автомобілів на загальну суму близько 31,5 мільйонів гривень. Чоловіків затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України під час отримання ними 15 тисяч доларів за продаж трьох позашляховиків марок BMW, Mercedes та Volkswagen. Слідчі головного управління Національної поліції в Черкаській області під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури повідомили затриманим про підозру за частиною 3 статті 201 прим. 2, а саме незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги Кримінального кодексу України. У суді підозрюваним обрали запобіжні заходи: одному – цілодобовий домашній арешт, іншому – тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 90 840 гривень. Фігурантам загрожує до 7 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком до 3 років та з конфіскацією майна. Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють інших осіб, які можуть бути причетними до незаконної схеми. Відео, викладене поліцією, швидко сколихнуло соцмережі, де користувачі активно обговорюють долю кота, який жив на СТО. Багато людей цікавляться, як склалася його доля після затримання зловмисників. Слідкуйте за розвитком подій та не залишайтеся байдужими до важливих новин.